Прихована імперія нерухомості на десятки мільйонів гривень родини Гринкевичів. Ми дізналися, як вони ховають майно від правоохоронців, і знайшли цілий палац на 600 квадратів, якого просто не існує в реєстрах. За ініціативи ДБР арештовано майно сім'ї та підконтрольних компаній львівського бізнесмена, одного з найбільших постачальників Міністерства оборони, який намагався дати хабар слідчому ДБР. 29 грудня ДБР арештувало львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича. Він приніс слідчим півмільйона доларів хабара, щоб ті зняли арешт з одягу, який його компанії мали поставити Міністерству оборони. Гринкевича запідозрили у простій схемі – купі дешево в Туреччині, продай дорого українському війську. За версією слідчих, за 2 роки від початку повномасштабки армійський бюджет обікрали більш ніж на 1 мільярд гривень. Ну а далі всі новорічні свята країна обговорювала гламурне життя львівської родини, арешти молодшого Гринкевича, якого вважають членом злочинного угрупування, колекцію розкішних авто та інше. Вже 11 січня ДБР заявило про арешт майна родини Гринкевичів. Нерухомості, автівок преміум-класу, майна та рахунків підконтрольних їм компаній. Але між 29 грудня, коли арештували Ігоря Гринкевича, та 11 січня, коли ДБР нарешті згадало про арешт майна, минуло майже 2 тижні. І все найцікавіше з майном родини трапилося саме у цей період. 25 січня ми перевірили майно Романа та Ігоря Гринкевичів у реєстрах. Та неабияк здивувалися. На батька та сина оформлено рівно по одній ділянці для ведення сільського господарства на Київщині. Решти активів просто не існує. Що ж, ми почали перевіряти в реєстрах, а що там мають інші члени родини? І першою в черзі була дружина скандального бізнесмена Світлана Гринкевич. Станом на сьогодні жодних повідомлень про їхнє розлучення не було, і це важливо, далі ви зрозумієте чому. Майна чимало, тож зосереджуємося саме на тому, що було придбано за час повномасштабного вторгнення. Перше, що кидається у вічі в переліку майна пані Світлани – це 2 мажорні квартири в одному з найдорожчих ЖК столиці Новопечерські Липки. Ось тут – 50 і 123 квадратних метри. Обидві були придбані 17 травня 2023 року, тобто прямо в розпал оборудок компанії Ігоря Гринкевича на контрактах Міноборони. Подібне розкішне житло коштує 20 мільйонів гривень. Через день після арешту чоловіка, прямо перед Новим роком, 31 грудня, Світлана Гринкевич взяла кредит у 5 мільйонів гривень у такого собі Олександра Лапшина. А вже 2 січня вона прийшла до нотаріуса та наклала через цей кредит так зване обтяження на обидві квартири. В реєстрі нині це значиться як договір іпотеки. Це стандартна схема для того, щоб спробувати притримати майно. Якщо людина там боїться, що в неї може щось забрати, вони йдуть до нотаріуса і кажуть, от ми там, в нас є розписка на мільйон, ми хочемо під цю розписку укласти договір іпотеки. Є закон України про іпотеку, і там вказано, що іпотекодержатель є пріоритетним стягувачем. Тобто майно, забезпечене іпотекою, воно не може бути забрано. Тобто за цією логікою, поки борг не буде повернуто, квартира недоступна для арештів чи конфіскації. Повторення схеми бачимо на іншому об'єкті дружини бізнесмена. Ще одні київські апартаменти Світлани Гринкевич розташовані ось у цьому клубному будинку на Нивках. Нехай вас не засмучує скромна площа в 30 квадратів, адже найдешевшу і меншу за розмірами квартиру нещодавно тут продали за 1,5 мільйона гривень. Тож цю квартиру пані Світлани можемо оцінити щонайменше у 2 мільйони гривень. Тут ситуація складніша. Житло придбали 8 грудня минулого року, тобто за 3 тижні до арешту Ігоря Гринкевича. Купила її формально теща бізнесмена і мама Світлани Ірина Федак. А 15 грудня вони удвох оформили у нотаріуса договір іпотеки, хоча й дещо дивний. Донька начебто позичила мамі 135 тисяч доларів, тобто майже 5 мільйонів гривень, але ще у листопаді. А згадали про цей борг не чужі одне одному люди більше ніж через місяць. І то тільки після придбання ще однієї квартири. Яке може бути тому пояснення? Ви в банку одночасно підписуєте там в один день в одному місці договір кредитний,
договір поруки, якщо є поручитель, і договір іпотеки. Це робиться в одному місці в один час. Підписує іпотеку. І коли розписка там, або позика сьогодні, а іпотека там, через 3 дні, ну, виглядає тупо, але цілком законно. З'ясувати, коли реально там була написана розписка, це неможливо. Тобто, був той борг чи ні, вже ніхто не встановить. Наче для підтвердження нашої гіпотези, у той самий день, 15 грудня, мама з донькою підписали іще один іпотечний договір, але вже на квартиру у Львові. Ці розкішні апартаменти в модному ЖК під 130 квадратів обійшлися родині щонайменше у 7 мільйонів гривень. Квартиру мама Світлани придбала у листопаді минулого року. І теж передала її під заставу доньці у грудні. Чому я ставлю під сумнів справжніх цих угод між Світланою Гринкевич та її мамою? По-перше, Ірині Федак належать частки або цілі компанії групи родини Гринкевич. Так-так, не дивуйтеся. За версією сервісу YouControl в цю групу входить 25 компаній, які займаються, та чим завгодно вони тільки не займаються, від кар'єрів до будівництва, від реклами і до торгівлі текстильними товарами, які якраз і постачали українському війську. Зайвих людей серед власників численних компаній немає. Все оформлено виключно на членів родини – сина, доньку, дружину та тещу. Тобто бізнес-активи пан Гринкевич на свою тещу записував давно. Вона не просто родичка, а важлива частина їхньої імперії. По-друге, всі ці шури-мури з квартирами та іпотеками проводили саме в листопаді і грудні минулого року, коли одяг компанії Ігоря Гринкевича для Міноборони арештували. Далі він місяць шукав, кому б дати хабара, щоб порішати питання. І саме протягом цього місяця його дружина з мамою взялися реєструвати у нотаріусів ці саме договори іпотеки. Утім, тепер довести фіктивність цих угод в суді – справа слідчих. Це не є проблема. Тобто, якщо слідчий вважатиме за необхідне, і в нього будуть підстави, він звернеться до суду, суд навісить на це майно ще один арешт і все. І навіть якщо ця іпотека зніметься, то арешт суду нікуди не дінеться. По-третє, пригадайте оці 2 мажорні квартири на Печерську, куплені у травні минулого року. Влітку 22-го в тому ж будинку купила квартиру і Ірина Федак. Її 85 квадратів коштували не менше 6 мільйонів гривень. Зверніть увагу, липень 22-го. Якраз той самий час, коли компанії її зятя почали отримувати перші серйозні гроші з Міноборони. І я не вірю, що мама і донька купили квартири в одному будинку просто випадково. Ну і в якості останнього аргументу моя головна знахідка і діамант колекції нерухомості Гринкевичів. Вияву не побачите в реєстрах. У Світлани Гринкевич числиться у власності скромна ділянка в садовому товаристві «Пролісок», на пошуки якої я відправився. Та тут ліворуч. І десь туди далі в ліс. Є, так. Да. Так, це воно. Ходімо дивитися. Ого! Оце так розмах. Менше 7 соток землі і будинок менше 70 квадратів. Насправді ж, це просто величезний маєток, порівняти який можна хіба що з якимось палацами Львівщини. І то, що до квадратури я не впевнений, схоже, що цей маєток таки буде більше. Як таке стало можливим? Скромна ділянка з будинком були оформлені на Світлану 1 серпня 2022 року. Але за одним парканом тут далеко не 6 соток, а значно, значно більше. І усе це більше оформлено вже на ту саму маму – Ірину Федак. 3 ділянки із загальною площею в 20 соток, 2 з яких вона оформила у березні 22-го, а основну – в 10 соток купила ще у квітні 19-го. Тоді ж вона задекларувала на цій ділянці і будинок на 300 квадратів. Я знайшов оголошення про продаж цієї самої ділянки ще від 18-го року.
Той самий сірий паркан, ті самі сусідні будинки. Коштувало це щастя 110 тисяч доларів. Давайте вчитаємося в текст. По документах 20 сотих, в наявності 25. На ділянці стоїть недобудований будинок. Припускаю, що Ірина Федак де-факто придбала одразу всі 25 соток, а їхнє оформлення де-юре затягнулося на 4 роки. Ну а десь в процесі члени родини вже просто заплуталися, на кого що записувати. І одну з ділянок з єдиного де-факто шматка землі оформили на Світлану Гринкевич у 22-му. Ну коли в тебе така кількість майна, нові придбання записували певно на того, хто першим доїде до нотаріуса. Головна плутанина з будинками. У мами в 19-му в реєстрі з'явився будинок на 300 квадратів. У доньки хіба що дачний будинок на 60 квадратів вже у 22-му. Попри різні поштові адреси, кадастрові номери всіх чотирьох ділянок поруч. Нині вони обнесені єдиним парканом. Маєток на місці набагато більше і за 300 квадратів, чи тим більше за 60. Я ознайомився з деякими технічними документами та знаю достеменно, що його площа 600 квадратних метрів. Виходячи з того, що ані будинку тещі, ані будинку дружини Ігоря Гринкевича нині не існує, я роблю простий висновок, що вони розібрали обидва будинки і будували з нуля розкішне обійстя з сауною, кінотеатром, спортзалом, спазоною, читальною залою, трьома спальнями, п'ятью санвузлами. Хух, гадаю, цього достатньо, щоб зрозуміти масштаби цього палацу. То вбахували тут такі каміння, такі заводи, там паркан робили, то все так на по-дитячому, там мільйони. Тут одна тераса на другому поверсі більше розміром за однушку в Хрущовці. Подивіться. Саме влітку тут йшли масштабні ремонти, будівництво. Як бачимо, все завмерло приблизно тоді ж, коли родина опинилася в епіцентрі вже корупційного скандалу. Оцінити такий актив дуже важко. Ділянка, як ми пам'ятаємо, коштувала 110 тисяч доларів або 5 мільйонів гривень. Будинки схожої площі в сусідніх районах Львова коштують 25-28 мільйонів гривень. Робимо знижку на недобут та облаштування території довкола і можемо сміливо оцінити маєток щонайменше у 20 мільйонів гривень. Ось так лічильник вартості майна лише двох членів родини Гринкевичів сягнув 60 мільйонів гривень. 55 з них – це те, що купили саме за 2 роки від початку повномасштабного вторгнення. А тепер повернімося на початок. 11 січня АРМА заявила, що за запитом ДБР вони розшукали все майно родини Гринкевичів. Згадали про київські та львівські квартири Світлани, компанії, автівки, але жодного слова про тещу Ірину Федак та маєток на 600 квадратів. Такі ж не існує в реєстрах. Але пройтися на ділянку Світлани Гринкевич ніжками чомусь ніхто, крім мене, не здогадався. Ба більше. Пригадуєте, що ДБР тоді ж поспішило заявити, що все вони арештували. Для забезпечення відшкодування спричинених збитків було накладено арешти на нерухоме майно, транспортні засоби преміум-класу, які перебувають у власності сім'ї бізнесмена. Згадали прямо знову ж таки про квартири дружини, про які ми щойно розповідали. Тільки от слідчий до реєстратора за 20 днів так і не дійшов. Бо одна справа – заявити про арешт майна у пресі, а інша – занести відповідні документи куди треба. Я підкреслюю, станом на 29 січня 2024 року жодних відомостей про арешт усього переліченого майна Світлани Гринкевич та її мами Ірини Федак у реєстрах немає. Тож, якщо ДБР доведе, що компанії Гринкевичів справді нагріли Міноборони на щонайменше мільярд гривень, держава може скористатися моєю підказкою, як компенсувати з цього мільярда принаймні 60 мільйонів. Але для початку на маєток під Львовом, як і на квартири дружини, треба накласти арешт, а не просто гучно заявити про це в медіа.